На Тячівщині та Рахівщині відбувся дитячий колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька 2019. Запровадили його на Закарпатті, аби увіковічнити традиції колядування наших предків і поєднати їх з іншими культурами, котрі так притаманні краю. Ідея, що з'явилася рівно 9 років тому і жива понині. Спершу це був конкурс, який 2 роки тому змінив свій формат і став фестивалем. За сприянням ініціативи Василя Васильовича Петьовки проводиться фестиваль колядок. Даний фестиваль необхідно проводити, тому що йде збереження традицій, коляда, радість дітям і приємно як батькам, як заклади приймають участь. Загалом взяло участь у фесті понад 100 колядницьких колективів. У їх складі дошкільнята та школярі-початківці. Один з осередків проведення фестивалю – Тячів, куди з'їхалися з 10 колективів і дитсадків та шкіл Тячівської долини. Це населені пункти Тячево, Тересва, Тячівка, Вільхівські Лози, Грушево, Криве. Неймовірні перетворення відбулися на сцені, адже кожен колядницький гурт ретельно готувався до свого виступу. Це подія непроста, день народження Христа. 2 віки світ веселився, Ісус Христос нам народився. Дивна радість стала нині у далекій Палестині. Звісно, ясноця з'явила, всьому світу освітила. Хтось з їх учасників вперше брав участь у фесті, а дехто вже тут традиційно з року в рік. Звісно, не без допомоги дорослих, батьків, вихователів та вчителів. На колядками єдиними супроводжувалося різдвяне співаче дійство. Сценічні образи були втілені в театральних мініатюрах і танцювальних номерах. Тож у виступах було все, а головне був присутній дух Різдва. Наш садочок ДНЗ номер 5 постійно приймає участь. Ми дуже раді. Дітки з задоволенням приймають участь у святі. Ми їм розповідаємо про Ісуса, розповідаємо про Бога. Хоча є різні конфесії в садочку, скажімо так. Але Бог один. Свято вийшло колоритним, зі справжнім святковим настроєм. Діти ж як на сцені, так і за лаштунками кожним словом прославляли народження Ісуса Христа. Я того року теж колядувала у 1-му класі, та нам вийшло, та ми вибрали 1-е місце. Я можу заспівати ось ота Марія Мати. Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплодився, від Пречистої Марії. Я це не перший раз брав участь, бо я ще в садику вибрав участь таке. Та й все, рождянство Твоє, Христе Боже наш, ось ява мирова, світ разума, небо звізда схожа, ще звіздею чахуся, і тобі клонятися сонцю правди. Це зимовий тихий вечір, сплять засніжені оселі, і особливими чуттями людські сповнені серця. Бажаючих взяти участь у Віфлеємській зіронці щороку вистачає, цей рік не став винятком. На Тячівщині лунала коляда в Дубовому. До слова, тут також це не лише пісня, а цілий старовинний різдвяний обряд – прославлення великого свята – народження Спасителя. Фестиваль цей організовувався для того, щоб зберегти ті традиції, значить, ту автентичність Закарпатського краю, тих старовинних колядок, які колядували наші діди, прадіди.
От, і щоб не забували дітки, щоб відродити це все. Так від найменшеньких дошкільнят до школярів початкових класів складалися колядницькі колективи, які взяли участь у фесті. Кожен з них мав свій власний сценічний образ, адже на сцені демонстрували ціле театральне дійство в мініатюрі з різдвяними співанками і декламуванням віршів. Щорічно ми приймаємо участь у цій колядці. Хочу подякувати організаторам такого чудового свята, тому що дещо наші таланти побачаться так рано, у такому ранньому віці, як не на таких конкурсах. До слова, і тут хтось у черговий раз прийшов на фестиваль Куляди, а для когось це перший досвід. Я перший раз беру участь у фестивалі. Я люблю колядувати колядку «Спи, Ісусе, спи». Моє серце ти війди, дороги спаситель, не зайде вже гріх туди, ти мій викупити. Другий рік беремо участь, минулого року нам дуже сподобалося, сама підготовка, атмосфера дуже хороша на святі, надзвичайно приємно, цікаво, і діти дуже люблять це робити. Трошки важко, тому що і сценаріум, і багато часу складаємо його, щоб не було так, як у інших, і підбираємо щось таке дійсно самобутнє, автентичні колядки. Кожним роком все більше і більше приймає участь колективів у цьому фестивалі. Ну, це, звичайно, перелічити їх дуже складно, тому що багато садочків, багато шкіл, початкових, перші, четверті класи і старші групи садочків. Колядницький фестиваль «Вифлеємська зіронька» серед вихованців ДНЗ та школярів початкових класів цього року добіг кінця. Завершальний етап фесту відбувся у Солотвині Тячівського району. Ми вітаємо усі, і нехай у вашім домі будуть вікуве здорові, господиня передіє, а господар має всіх новий рік добро надіє. Колядували та щедрували тут трьома мовами – українською, румунською і угорською. Та бабусеньку сина тати, син та нати викричун, ламунця, ану-ноу, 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 жукарі, ану-ноу, ану-ноу, та беріч лакопін. Колін дим-дім, касин-касин, кайсарача, майфрумасин. Тому що, як ми бачимо, у кожному населеному пункті є свої колядки, своя автентичність. З кожним разом все більше і більше дивують дітки. Власне, багатонаціональне та колоритне свято з року в рік прославляє Ісуса. Ми колядували на румунській мові. Мандрей серед є кричун, тилумя, ій подрум. Я тут уже хожу 2 роки, і мені це дуже сподобалося. Різдво – це мир, спокій, щастя, всі коли веселі. Вийшла зірка, запалала, білий світ зачарувала. Дуже згуртовує дітей, згуртовує в першу чергу. Вони бачать традиції і інших. І, по-моєму, більше добра, хоч трішечки добра, щоб було цим різдвяним святом. Щоб цього було у хаті і відносин причудових, щастя, Господи, благослови усіх. З малих літ дітей треба вчити, тим більше у нас такі файні обичаї. І нас буде май надалі, аби діти вчили наші автентичні. Тож від традиційного фестивалю Куляди усі в захваті, і кожен вже з нетерпінням чекає наступного року, а разом з ним – Віфлеємську зіроньку 2020-го.